Ми вже давно рік міркуємо, як вшанувати Василя Моїсея. Водночас виникла ідея вшанувати на цьому місці не тільки Василя Моїсея, а й всіх волинських героїв Небесної Сотні. Це буде і пам'ятник Василю Моїсею, як я вже казав. І в нас є загалом 7 героїв Небесної Сотні з Волині, які є героями України, які за суспільним визнанням віднесені до героїв Небесної Сотні. Складатиметься цей монумент з двох основних деталей. Як фігура Василя Моїсея буде 2 метри висотою, а стела з граніту білого буде 4 метри, перепрошую, у вишину і 2 метри в ширину. І на цій стелі гранітні будуть змонтовані елементи з бронзи. Буде в ногах Василя реальна бруківка з Майдану Незалежності і з вулиці Інститутської, яку родина Моїсеї привезла. Планується відкриття пам'ятника 23 серпня. Це буде День прапора, День міста. Луцьку буде 930 років, і відкриття цього пам'ятника буде однією з центральних подій святкування Дня міста. Вартість пам'ятника загальна 1 040 000 гривень. З них 240 тисяч нададуть благодійники, щоб зменшити навантаження на бюджет міста. Так, за 800 тисяч гривень можна було би зробити, наприклад, одну велику дворову територію. Але я вважаю, що ми мусимо вшанувати хлопців, тому що якби, скажімо, не вони, не їхній подвиг, невідомо, де би ми всі були зараз. Звісно, треба пам'ятника, щоб історія залишилась дітям. Пішли би заружні, їх постріляли, як то кажуть, безневинних. Ми люди всі казали, що вони герої, вони це і заслужили. Ну, а його ж як поставлять, то вже останеться пам'ятник на ціле життя, щоб історія дітей. Я сама була на Майдані з перших його днів, тому з болем до цього часу, думаю, і відчуваються всі події. Але я вважаю, що зараз втрачати такі кошти з міського бюджету не є на часі. Варто звернути увагу на ті події, які відбуваються зараз на Сході. Війна не закінчена, і наші хлопці до цього часу гинуть. Ідея пам'ятника, звичайно, прекрасна. Пам'ятник потрібен. І пам'ятати про цих героїв, шанувати їх треба обов'язково. Але я б таки вважала, що встановлення пам'ятника треба відкласти. Пам'ятник коштує 1 000 000 гривень. Ой, то я не знаю, то гроші, звісно, великі. Ну, міські раді, ну, і знайдуться такі гроші. Зараз є війна, і потрібні кошти на АТО, а не заради якихось там пам'ятників. Це для нашої держави копійки. Ну, якщо це бюджет Волинської області, це буде накладно, але якщо є такі кошти, то я тільки за. На таких грошей не треба шкодувати, аби вони не розкрадалися нашими чиновниками.